Відкрила, як глянула, мене так ноги затряслись, і я затряслася. І стала то кричати. Ну як же, кожна мати ж побачить, так хто б там не був. Жахлива різанина сталася в цій кімнаті. На стінах та деяких речах досі помітні сліди крові. 39-річного Руслана шматували у власній квартирі, а поруч, вдумайтеся, спали сестра та мати. Та коли Надія Петрівна прокинулася від шуму, побачила на підлозі закривавленого з голови до ніг сина. Ноги всі в крові були, лице там страшне. Оце в шию він його вдарив, я бачила там. Руки отут, этот. Ну це, ви представляєте, мене так трясло, що я не могла скору вислати. На тілі Руслана нарахували щонайменше 14 різаних ран. Вбивця ж зупинився не тому, що розбудив інших мешканців квартири. Просто у нього, уявіть цей цинізм, зламався ніж. Пошкоджено серце зверху вниз, легені, шлунок, селезінка, трахея, це де горло, і також мали тілесні ушкодження в районі голови, де зламалось лезо ножа. Вижити після такого у Руслана не було шансів. Він стік кров'ю і помер ще до приїзду швидкої. Хто ж цей озвірілий вбивця, який не побоявся розправитися зі своєю жертвою при свідках? Виявляється, душогуб живе у сусідньому будинку. Зі своєю жертвою познайомився не так давно. Того фатального вечора із компанією товаришів нелюд влаштував алкогольну вечірку під вікнами родини Іщенків. Руслан приєднатися не схотів. Відмова розлютила нового знайомого. Чоловік запідозрив, що Руслан усамітнився в квартирі з його ж коханкою. Їх троє було. Вони бухали. І в вікно йому то стукали. І звали Байбічелову Юльку. Юльку звав він. Виході, виході. Утім, сам затриманий поліції розповів зовсім іншу версію. Мовляв, не міг знайти свій телефон і вирішив, що його поцупив Руслан. Мы у него отдыхали, у него на ханке. Пропал у меня телефон. На следующий день я к ним прихожу, мамка мне выносит телефон, я говорю, ну, себя Магареч. Я принес Магареч, потом мы уже отдыхали отдельно, ну, я не с ним отдыхали, я уже сам гулял. Потом у меня обратно пропал телефон, я думал, что он брал. Я думаю, напился с отчимом, пришел, взял нож, пошел к нему, ну, разбираться. Утім, на мирний діалог агресор явно не був налаштований. Рідні вбитого розповідають, сліди крові були від самого порогу квартири через увесь коридор і аж до кімнати. Весь у крові чоловік вибіг з квартири і зник. Проте ненадовго згодом він повернувся і ошивався під вікнами будинку, уже з іншим ножем та сумкою речей. У поліції підозрюють, чоловік хотів зарізати ще й свідків, матір та сестру вбитого, а потім зникнути з міста. Підозриці не безпідставні, адже буквально перед приїздом поліції вбивця вже спробував позбутися головного свідка – матері загиблого. Ось, дивіться, синяки які. На ручечки так болять. Я ж його, отак він мене як схватив, а я не знаю, де в мене. Кажу, ти, кажу, сина вбив, а він вбив. Він признався мені. І я так якось руки як потягну вгору, і його зачубав, і стало його так. Нападник зрозумів, що без ножа він не такий вправний. Та втретє зайти до квартири не встиг. Закривавленого чоловіка вчасно помітили і схопили патрульні, що приїхали на виклик. Особу було виявлено неподалік у дворі біля під'їзду. Також під час поверхневої перевірки було виявлено в даної особи предмет, схожий на ніж. У поліції підозрюваного відразу впізнали, адже його вже запроторювали за грати на 3,5 роки, з яких він благополучно відбув лише півтора і спокійно вийшов на волю завдяки сумнозвісному закону Савченко. Фігурант, раніше судимий за тяжкі тілесні, відбув покарання в місцях позбавлення волі, також по характеру спричинював ножеві в ділянку серця. Тепер за умисне вбивство 24-річному нападнику кримінальний кодекс обіцяє вже цілих 15 років колонії. Скільки ж відміряють йому судді, залежить від настрою служителів Феміди.